Всім привіт! Сьогодні запрошую вас відвідати разом зі мною старовинне місто Жовкво. Прогулятися Віччевою площею, оглянути старовинні релігійні споруди, помилуватися Жовківським замком та просто насолодитися неймовірною атмосферою міста. Неймовірно гарне містечко. Один з найкрасивіших райцентрів України – взірець українського ренесансу. Спецноминант акції «Сім чудес України – історичні міста та містечка». Усе це невеличке місто Жовкво неподалік Львова. Тож, твоя подорож починається саме зараз. Щоб ранок був добрим, він має починатися з доброї кави. А з промокодом «Подорож добра кава» стає ще на 20% добрішою. Посилання під відео. Від Львова до Жовкво дістатися дуже легко – 30 кілометрів. Це близько 40 хвилин автобусом Львів-Жовкво від зупинки вулиця Зернова за 40 гривень, милуючись навколишніми краєвидами. А вийти найкраще на зупинці Церкви Святої Трійці. І перше, що нас зустрічає в Жовкві – Церква Святої Трійці. Церква Пресвятої Трійці – дерев'яна церква, споруджена 1720 року. Видатна пам'ятка архітектури та монументального мистецтва Галицької школи. Першу будівлю церкви звели 1601 року. 17 червня 1719 року в місті спалахнула пожежа, яка поширилася на схід і знищила все львівське передмістя. Тоді згорілив храм Пресвятої Трійці. Нову церкву, що збереглася й донині, була збудована у 1720 році коштом парафіянта королевича Константина Владислава Собеського. 21 червня 2013 року на 37-й сесії Комітету світової спадщини ЮНЕСКО, що проходила в Камбоджі, церква Пресвятої Троїці разом з іншими дерев'яними церквами Карпатського регіону була внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Церква становить собою дерев'яну тризрубну будівлю із цегляною добудовою різницею. Білокам'яне обрамлення вікон та портал перенесено сюди із розібраної замкової вежі. Шкода, що зараз ведеться реконструкція, і я не можу показати вам її зсередину. Вона зачинена. А ззовні вона виглядає як новенька. А ми вже рухаємося далі, насолоджуючись вранішньою тишею і спокоєм. На вулиці Львівській пропоную заскочити до кав'ярні «Фемілі». Я вже більше місяця як відмовилась від солодкого. Але ви тільки погляньте на цю красу. Просто неможливо пройти повз такої краси. А ще додайте затишне приміщення, приємні ціни і привітне обслуговування. Навіть якщо ви не їсте солодке, як і я, а випити кави тут я вам однозначно рекомендую. Рухаючись далі в напрямку центральної частини міста, на вулиці Запорізькій, можна гледіти, ну правда, тільки ззовні. Жовківська синагога. Пам'ятка архітектури, історії та культури. До речі, це одна з найбільших синагог у Європі. Перші відомості про жовківських євреїв походять з 1600 року. Місцевий воєвода Станіслав Жолкевський дозволив тоді євреям збудувати свою божницю. Жовківська громада була львівським прикагалком і лише з 1620 року організувалася самостійний кагал. Я сказала, що оглядати синагогу можна тільки ззовні. Проте це не остаточно. А от як можна потрапити всередину, я розкажу трохи згодом. Трохи згодом. А ще прийнято вважати, що автором Жовківської синагоги є Петро Бевер. Шанований в тому часі архітектор німецького походження, який працював в Жовкві у 1685-94 роках та був королівським будівничим, муратором короля Яна III Собеського. А ми вже рушаємо далі.
близько 250 метрів. 3 хвилини, і ми вже біля нової локації. Церква Пресвятого Серця Христового і монастир Різдва Христового. Культова споруда та обитель отців Василіан. Пам'ятка історії архітектури. Один з найцікавіших українських храмів, славний своїм стінописом, що поєднує біблійні мотиви з національно-історичними. Перша згадка про храм датується 1612 роком, коли Жолкевський наказує для примноження слави Божої і оздоби релігії грецької розібрати стару церкву, яка старістю своєю ушкоджена. Ходімо знайомитись. Досить цікавим є цілком вагомі припущення, що в церкві Різдва Христового був охрещений Богдан Хмельницький, та потім навчався у школі при ній. Довести це поки що неможливо, бракує документів, проте 1594 року Станіслав Жолкевський прийняв на службу в Жовкві Михайла Хмельницького, якого наступного року народився син Богдан. Отже, майбутній герой визвольної війни народився саме в Жовкві. На той момент церква Різдва Христового була єдиним православним храмом у місті, крім парафії Івана Хрестителя на Винниках. Так це чи ні, храм поки оберігає свої таємниці від обивателів. З 1680 року львівський єпіскоп Йосиф Шумлянський засновує при церкві монастир, який 1753 року став архімандрією. З 1903 року під час святкування 300 років Магдебурзького права Жовкви церкву перебудовують за проєктом Едгара Ковача. А от з приходом радянської влади у 1944 році розпочалися чорні часи для храму. Церква була закрита, а її приміщення перетворено на катівні НКВС. Згодом в кельях розмістили російську школу, куди ходили діти військових, яких в місті стало більше, ніж мирних жителів. А з 1946 року Українська греко-католицька церква була заборонена. І храм передали у власність РПЦ. І лише 1989 року, коли греко-католики вийшли з підпілля, їм повернули монастирський комплекс. В 50 метрах від церкви Пресвятого Серця Христового розташовано костел Святого Лаврентія або Жовківська колегіата, культова споруда, пам'ятка національного значення. 12 серпня 1620 року Станіслав Жолкевський записав фундаш на закладення парафіяльного костелу. Офіційну ж парафію заклав 1623 року львівський архієпіскоп Ян Прухницький. Власникам Жовкви і їхнім спадкоємцям належало право патронату над фундацією. Це право переходило від Жолкевських до Даниловича. 1623-33 роки – Собеських у 1661 році та князів Радзівілів 1740 року. А ще саме у цьому костелі Ян III Собеський отримав Вищий Королевський Орден Святого Духа, наданий королем Франції Людовиком XIV, а королева Марисенька отримала Золоту Троянду, надану папою Інокентієм XI. Гладкі стіни нави рамом трансепту прикрашають лише стукові обрамлення віконних прорізів. При відновленні костела в 1865-66 роках Віотті покрив стіни розписом під мармур з імітацією кам'яної кладки. На жаль, костел був закритий 1946 року і перетворений на склад мінеральних добрив. Через пошкодження даху відбулося знищення дерев'яних конструкцій, замикання скріпінь, що призвело до падіння елементів ліпного оздоблення. Також було знищено орган, значно пошкоджено фігури, барельєфи надгробків, розбита більшість пам'ятних таблиць, пограбовано поховання у крипті. А ще ікона з вівтаря Богородиця з дитиною 17 століття художника Карла Дольче у 1953 році викрали до Ермітажу в Ленінграді. У першій чверті 17 століття, можливо, за проєктом Амброзія Прихильного, біля собору було споруджено з каменя триярусну восьмигранну оборону вежу-дзвіницю. Покрита дзвіниця восьмигранним бароковим дахом, а на нижніх ярусах збережені стрільниці вогнепальної зброї.
А ще дзвіниця має невеликі нахил, через що її люблять порівнювати з Пизанською вежею. Арка Глинської, або як її ще називають Краківською брамою, що розташована в західній частині п'ятикутника оборонного периметру Жовкви і логічним ланцюгом між будівлею міської ратуші і кастелом Святого Лаврентія. Її масивний об'єм 9-метрової висоти увінчений трикутним фронтонами з бюстами лицарських шоломів під закритими забралами, які з напільного боку прикрашає герб Станіслава Жолкевського, а з боку площі – символ аристократичної влади Яна III Собеського, що подарував місту пік розквіту в званні Королівського. Рух дорогою під аркою ускладнюється тим, що арка вміщує лише один автомобіль, а для пішоходів зроблені спеціальні бічні проходи. Проте місцеві мешканці говорять, що слід пройти саме під аркою і загадати бажання. Воно неодмінно здійсниться. Маю перевірити. Колись місто мало 4 брами – Львівську, Жидівську, Глинську та Звиринську. Перші дві наприкінці 18 століття розібрали за наказом австрійської влади. Звіриницька брама отримала свою назву від Звіринцю, закладеного поблизу замку Жолкевськими. Єдина цілком збережена брама – у верхньому її ярусі знаходилися приміщення для сторожі. Брама зведена разом з міськими укріпленнями, що будувалося 1613-26 років. Звіриницька брама була створена без врахування фортифікаційних потреб фортеці, а просто для відпочинку господарів. Адже вона вела в улюблене місце спокою, розташоване на двох терасах регулярний парк. А від Звіринської брами розвертаємося на 360 градусів і йдемо вивчати площу, центральну площу Жовкви. Площа має назву Вічева, а колись звалася Ринкова. Польний гетьман коронний львівський каштелян Станіслав Жолкевський на порожньому місці біля села Вінників заклав 1597 року місто Жовкву, яке будувалося на засадах ренесансного ідеального міста. Очевидно, він розпочав будівництво за прикладом свого патрона, великого коронного канцлера, великого коронного гетьмана Яна Замойського, який 1580 року в Руському воєводстві заклав ідеальне місто Замостя. Місто Жовкво побудувалося за тогочасними канонами та ідеальними умовами для всіх мешканців на зразок італійських так званих ідеальних міст. Навіть вулиці йдуть під нахилом, щоб вода від дощу не затримувалась. Забудова, що формує площу, утворює унікальний ренесансний ансамбль. У північній частині ринку розташований квартал будинків із суцільним підсінням аркадою, завдяки яким вони досягають особливої виразності. Це будинки з 13 по 16. Тут зберіглися декоративні підсіння та вишукані абрамування порталів. У східному пряслі ринку зберігалася лише одна кам'яниця з підсіннями з двох арок. А от більшість будинків у 19-20 столітті були перебудовані на історичних фундаментах. Ще одна кам'яниця з підсінням розташована на парній стороні Львівської вулиці навпроти Домініканського монастиря. Вона добре зберігла надзвичайно цікаву декорацію арок. Площа майже квадратна, чітко окреслена середньою частиною, замощеною природньою бруківкою з гранітними прожилками. А посередині, на центральній осі міста, розташована репліка Пренгера. Тобто місце ганьби. Та відтворений історичний фонтан з каменю та бетону. Колись це була громадська криниця, а зараз тут відбуваються молебні та освящення води на водохреща. Вічева площа була і залишається донині центром суспільно-політичного життя, адже розвивала Жовква за рахунок торгівлі. Шлях зі Львова до Варшави проходив саме через це місто під найпотужнішим захистом замку в оточенні оборонних веж і розливних берегів озера за фортечною стіною.
прогулюючись площею Жовкви, неможливо оминути увагою Жовківську ратушу. Пам'ятка архітектури – адміністративна будівля, у якій сьогодні розташована Жовківська міська рада, а також музей історії міста та туристично-інформаційний центр. До речі, ратуша є пам'яткою архітектури початку 19 століття. Експозиція музею історії Жовкви відкрита в травні 2016 року в рамках проєкту «Розвиток туризму в транскордонному партнерстві» при співфінансуванні Європейського Союзу. Перше, що вас зустрічає в музеї, це картина «Битва під Клушино» авторства Шимона Богушовича та інсталяція баталій, що відбулася 4 липня 1610 року біля Клушино на Смоленщині між військами Речі Посполитої на чолі зі Станіславом Жилкевським з одного боку і Московського царства і Швеції з іншого, та закінчилося повним розгромом війська Московського. Основу експозиції становить колекція жовківських старожитностей, зібрана представниками комунального підприємства «Туристично-інформаційний центр». Багато речей пожертвували небайдужі жовківчани. Експозиція розкриває різні етапи історії Жовкви – від початку заснування до сучасних подій і розділена на декілька секцій. Перший блок присвячений Жовкві довоєнних часів – багатонаціональному місту, де мирно співіснували між собою українці, поляки і євреї. З експозиції можна дізнатися про побут тих років, культурне життя жовківських євреїв, український національний рух, зокрема про славетну Васильянську друкарню. У другому представлено предмети, пов'язані з періодом війн, які проходили через Жовкву, і наслідках, до яких призвели ці криваві події у місті. Тут розповідається про Першу світову війну і Петра Нестерова, визвольні змагання і січових стрільців, радянську і німецьку окупацію, про місце Жовкви у військових операціях 1941 і 1944 років, боротьбу ООН і УПА. Наступний блок присвячений радянській добі, повоєнним репресіям, ідеології, а також мирному побуту і тому, як люди зберігали віру і переконання в нелегких умовах СРСР. А родзинкою відвідування музею в ратуші, безумовно, є оглядовий майданчик, що знаходиться на балконі біля міського годинника. З нього відкривається чудова панорама Жовкви, навколишніх сіл і, звісно, Жовківського замку. Неймовірні краєвиди. Ну погодьтеся, варто витратити трохи часу і зусиль заради такої краси. Весь центр Жовкви, як на долоні. Ще один безумовний плюс Жовківського музею в тому, що він майже весь інтерактивний. Тут все можна подивитися, пощупати, послухати голоси легендарних особистостей і навіть приміряти. Однозначно музей вартий уваги. Сучасна ратуша збудована 1932 року, тобто через 100 років, після того, як розібрали попередню. Її звели за конкурсним проєктом архітектора Броніслава Віктора на місці колишніх казарм та казематів. І трохи корисної інформації. Працює музей з 10 до 17 з вихідним взимку у понеділок та без вихідних з квітня по листопад, а вартість вхідних квітків для дорослих 50 гривень, для дітей 25. А ще у підвалі ратуші розмістився доволі непоганий ресторан «Просеко», колишній ресторан «Каземат». В інтернеті маємо доволі протиречиві відгуки щодо цього закладу, пропоную зайти і перевірити особисто. Невимушений інтер'єр, помірні ціни. І коли назва ресторації кричить «Просеко» – це завжди гарна ідея. Неможливо собі відмовити у задоволенні почати обід з келиха прохолодного ігристого напою. Пообідати я сьогодні вирішила борщем українським з ребрами і чорносливом за 90 гривень. А ще до борщику тут подають підрум'янення
приправлені чесночком гріночки. Смачно! Та сковорідкою, з ніжною курочкою та печерицями за 135 гривень. Ну що ж, куштуємо сковорідку. Що тут скажеш? Смачно. Ну що ж, вперед, на зустріч новим локаціям. Пообідавши, поспішаємо оглянути Жовківський замок. Побудовано замок було на замовлення Станіслава Жолкевського в 1594-1606 роках як оборонну споруду у стилі Ренесансу. Наприкінці 17 століття був улюбленою резиденцією польського короля Яна III Собеського, за якого пережив період найбільшого розквіту. Замок побудований з цегли і каменю, чотирикутний у плані з вежами на кутах, оточений ровами з водою не тільки ззовні, а й з боку міста. Був добре захищений від ворожих нападів. Замок витримував численні облоги, хоча кілька разів його здобували козаки. Проте сучасний вигляд не відповідає давньому. Бракує колонарок, вишуканих скульптур, рову, що доходив у ширині до 17 метрів, та й сам замок просів землю майже на 6 метрів. А сучасного вигляду замок набув внаслідок багатьох перебудов та, на жаль, недбалого ставлення протягом 19-12 століття. Нині замок реставрують, проте для огляду відкрита лише його частина – внутрішнє подвір'я музею. Але… Упс, а приїхавши на місце, з'ясувалося, що тільки в суботу та неділю, а сьогодні п'ятниця. Тож, залишаю вам оглядини перлини Жолківського замку. І, до речі, я на початку обіцяла розповісти, як потрапити до місцевої синагоги. Так от, у працівників музею зберігаються ключі від Жовківської синагоги, тому відразу у замку можна домовитись про екскурсію в синагогу. Обов'язково скористайтеся. Ну, якщо зможете потрапити на екскурсію. Як я вже казала, замок був закладений засновником Жовтви, польським військовим і головнокомандуючим Станіславом Жолкевським 1594 року на високому плоскому підвищенні берега річки Свиня. Про початок будівництва замку та Жовтви в часи татарського нашестя 1594 року Станіслав Жолкевський писав у листі до дружини. Наступаючи разу страхітливіше небезпеки, це й спонукало мене насамперед збудувати свій замок і закласти містечко. За часи свого існування замок мав багато власників і, звісно, багато переробок. Неодноразово перебував на території військових дій і поступово наближався до занепаду. Реставраційні роботи ніби ведуться, але дуже повільно. А якщо вам цікаво подивитися на замок та музей, не виходячи з дому, або уточнити якусь інформацію, можете переглянути за посиланням, яке я залишу під відео. За переказами, навколо замку знаходився сад дружини Жолкевського. Сад був неймовірної красиви до нашого часу і не зберігся. У 1606 році за замком Жолкевський створив звіринець, де розводив зубрів, оленів, сарм та інших тварин. Але проіснував він тільки до кінця 17 століття, встигнувши при тому дати назву міській брамі. А це славна, звісно, річка Свиня. Екскурсоводи розповідають, що саме в цій річці Петро І, напившися донестями, впав. І через ту річку й отримала свою назву. Звісно, екскурсоводи трошечки
прибрехують. Але весела історія, чоб ні. Ну і який же замок без власних легенд? Існує легенда, що від замкових садів на дерев'яних палях через став і болота вела алея на гору Гарай, де був збудований літній палац короля Яна III Собеського. Туди вів і підземний хід. Місцеві мешканці дотепер розповідають, що підземний коридор в пасмі Гараю розходився на 4 сторони світу – до Львова, до Весельянського монастиря в Крехові, замку в Жовкві і потаємного виходу в лісі по той бік гряди. Невеликі за сучасними мірками містечко Жовква, але стільки в ньому історичних і архітектурних перлин, скільки затишку і історичного духу. На невеликій території сконцентровано досить багато цікавих і гарних пам'яток, тож гуляючи містом, уява переносить нас у прекрасну епоху відродження, а інтер'єри місцевих храмів – не гірше за Італію, її колиску. Жовква дійсно прекрасне місце і таким прекрасним був мій сьогоднішній день. Можливо, я не все зняла те, що хотіла, але то залишиться вам, для того, щоб ви самостійно вивчили це прекрасне місто. А мені залишається побажати вам: подорожуйте з нами, подорожуйте як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, натискати на дзвіночок, щоб україномовний YouTube розвивався якомога швидше. Па-па!